Зараз у Львові триває виставка живопису «Щедро». Автором цих картин, які ви зараз бачите, є художник Іван Притула, наш гість. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Отже, я знаю, що ви в минулому були боксером і тепер вже близько 2 років малюєте. Можливо, хто не знає вашу історію, розкажіть, як трапилося так, що ви від спорту перейшли до такого мистецтва? Якось я довго прозаймався боксом і... Не знаю, напевно, мистецтво жило в мені з дитинства, що я якось так вийшло, що я сказав з боксом стоп, і я захотів промалювати. Ви в дитинстві не малювали зовсім, не ходили ні на які гуртки, так? На гуртки не ходив, але гарно малював. А, просто для себе було таке у вас це бажання? Так, малював гарно. Зараз ви вже 2 роки стали художником, тобто професійно цим займаєтеся, це ваша основна діяльність, тобто вже зовсім іншими сферами не займаєтеся. Ні. Розкажіть про цю виставку, от ми зараз можемо побачити картини, це ваші такі різдвяні мотиви новорічні. Це самі новіші, самі свіжіші картини, а виставка проходить зараз на даний час у Львові, називається «Щедрик». Це виставка для особливого глядача, це для діток малих. У мене було таке відкриття 28 грудня. І дуже непросто. Ну, у мене перший раз таке виступ перед дітками, як не тренера по боксу, як не а художника. Це дуже непросто. Як з ними говорити, про що, як вони такі всі все питаються, все їм цікаво. І ну, це дуже важливо, тому що якщо навіть одна дитинка повірить в свою, дякуючи моїм картинам, повірить в свою мрію і стане колись майбутньому відомим художником, це вже не дарма я малюю і дуже, ну, дуже цікаво. Ця виставка, вона ще триває, до якого числа можна побачити? Так, до 31 січня. Тобто вже от буквально якраз залишається кілька днів. Зараз ви працюєте над іншою вже виставкою, чи що плануєте? Готуюсь над виставкою десь в Європі, за кордоном. А це ще все в процесі. Оці картини, вони також з вами поїдуть? Я думаю, що так. Зараз цей рік, 2018, знаєте, для вас був такий важливий в плані мистецтва, в плані вашої роботи. Розкажіть, що в першу чергу запам'яталося? Вперше запам'яталося рік те, що, напевно, я отримав майстерню. У мене вже є свій такий творчий куточок, де я можу прийти. Пахне фарбою, все моє, я можу там працювати, ніхто, ну, спокійно, і ніхто мене не чіпає. Друге, це виставка в Болгарії і міжнародний пленер. Після цього була виставка в Римі. Це спільна виставка. Ви, до речі, принесли тут деякі фотографії, можемо показати. Так, це от якраз за цей рік такі важливі моменти. От. Розкажіть, що це за роботу ви тримаєте в руках? Це картина «Камелія» називається, дівчина. Це Болгарія на планері. Такі цікаві кольори підібрані. Це от, ви любите червоний, так? Синій, так, такі яскраві. Це саме перше на планері. Так, а це ваші колеги, мабуть? Це колеги, болгари, і 2 болгари і 2 іспанці художника. Як вони, до речі, оцінили ваші роботи? Ви поспілкувались трішки? Ось? У нас стилі зовсім різні, але ну, їм сподобалося, вони ще такого не бачили все рівно. Так, от ще маємо ваші роботи, це теж в Болгарії, так? Це всі картини, які я намалював на пленері. А пленері буквально за тиждень часу. Був присвячений і мав якусь тему? Це 15-й пленер галереї, художньої галереї Русі Карабінеро, вона запросила туди. Це у вас це в Карпатах, так? Це в Карпатах, так. Це ви їздили в таку поїздку, щоб теж набратися? Це такий невеличкий пленер, ми там їздили, малювали. І натхнення трішечки почерпнули для робіт. Ну, так. Маємо ще, до речі, в електронному варіанті ваші фотографії, можемо подивитися, згадати, що було цікавого за цей рік. От, скажіть, де це ви? Це також в Болгарії, картина «Джулія», я тільки її закінчив. Щасливе фото на пам'ять. Тобто ви буквально швидко намалювали її, так? Напевно, весь день трудився, пам'ятаю. Ну, це дуже швидко для картини, один день. Це в Італії з дипломом в готелі «Квадро Фонтане», де проходила виставка.
Це Іван Стоянов, генеральний директор. Так, це знову ваші роботи. Це Віталій також на виставці. Це теж з Італії фото. Як в Італії вас прийняли? Ну, мені сподобалось. Це перший такий виїзд, міжнародна виставка також в Італії. Угу. І це, ну, дуже було гарно. Це насправді серйозно, коли можна поїхати за кордон, показати свої роботи, так? Це вже таке визнання. Ну, це важливо для художника. І ви плануєте в цьому році також поїздки в які країни, в які міста, куди хочете? Ну, я ще не знаю так, але планується, можливо, Німеччина, не знаю. Тобто, нічого, що наперед не хочу загадувати, але в планах є. Ну, вам потрібно домовлятися, це все відбувається, якась така підготовка. Я все роблю сам, зацепляюся як можу. Тобто ви розмовляєте з галереями, так? Чи це якісь є асоціації художників? Ну, більше з галереями, якось треба виходити на потрібних людей. По чуть-чуть, і я рахую, що сам Бог мене веде потрошки, як і в спорті, так само і в мистецтві. Ви казали, що у вас тепер є майстерня. Це було складно її отримати? Я знаю, що це міська рада так вам виділила, чи як це відбувалося? Там торги були невеличкі, проходили. Угу. Я прийшов, пам'ятаю, на торги з трьома великими картинами. Угу. І комісія, яка сиділа, зрозуміла, що мені потрібно дати. Та, по та людина. Я просив дуже мало, але мені дали насправді таку досить нормальну майстерню, достойну її. Ви, напевно, вже визначились приблизно зі своїм стилем, так? Чи як ви бачите, змінюються ваші роботи, картини? Я думаю, що він виробляється, як і техніка в боксі, такий самий стиль. Він виробляється з часом, з працею, з щоденної праці працювати і виробляється. Я думаю, що в мене вже є свій стиль, я рахую. Вже впізнають трішечки ваші роботи? Чуть-чуть вже впізнають, так. Ви у Львові часто взагалі плануєте теж, ну, десь показувати свої роботи? Виставки? Так, виставки. Я більше сконцентрований на Європу. А чому так? Більше перспектив за кордоном? Ну, я не бачу так якось в галереях виставлятись, не бачу перспектив. Це такий... Якщо б в музеях вже, це так, ну, але тільки я ще не ходжу в спілку художників, то в музеях ще зашвидко трошки. Але маєте таку ідею вступити в спілку художників? Звичайно, маю. Дасть Бог, 2019-му, цьому році, може, 20-му. Це потрібно побільше виставлятися для того, щоб потім вступити в цю спілку? Що потрібно, які умови? Потрібно виставки, рівень, статус. Десь себе показати? Так, щоб ще бачили. Над чим зараз працюєте? Тобто у вас є якась тема робіт, що вас надихає? Я більше зараз сконцентрований на такій українській тематиці. Це і картина «Мама». Дуже для мене важлива картина, що з дитинства. Називається «Мамина неділя». Угу. Всі ми з дитинства пам'ятаємо, як мама ліпить вареники в дитинстві. Так, зазвичай в неділю це зазвичай в неділю. І запам'яталась така мить, і я відтворив таку маленьку цю. Мама вас підтримує, до речі, також? Звичайно, так. Мама дуже задоволена, що я пішов з боксу і почав малювати, тому що тільки вона знала, як я малюю і що я можу. Але і якось... це безпечніше для її звичайно. Дитини. Це безпечніше. Також Свята вечеря – це така наша українська вечеря в старій хаті українській, де багато вишивки сконцентрована, картина на вишиванці, ну і, звичайно, на такому українській їжі, традиції. Угу. А чому у вас люди всі червоні? Це щось символізує для вас? Колір шкіри от людей? Напевно, що я не знаю. Я люблю червоний колір. У мене якась така манера.